Від учора у кранах тернополян лише холодна вода. Постачання гарячої, пояснюють у Тернопільміськтеплокомуненерго, змушені були припинити. Причиною став борг підприємства. На сьогоднішній день ми винні 2 мільйони за електроенергію. В зв'язку з тим ми, на жаль, з такою нехорошою періодичністю опиняємося перед проблемами, пов'язаними з фінансовим станом підприємства. Якщо попередній раз це було пов'язано тільки з електроенергією, то на сьогоднішній день ми і стали з проблемами, пов'язаними з вчасною виплатою заробітної плати. Нагадаємо, через заборгованість на початку липня Тернопільміськтеплокомуненерго уже припиняло гаряче водопостачання у домівка тернополян. Минулий раз з допомогою міської ради, яка виділила кошти, ми проблеми грудня місяця закрили і змогли забезпечити протягом серпня і другої половини липня надання послуг гарячого водопостачання. Сьогодні ж сума заборгованості для міського бюджету непідйомна, тому тепловики шукають інші варіанти. Підприємство звернулося за кредитом до одного з державних банків, і підприємство звернулося в податкову адміністрацію з проханням повернути частину податкового кредиту, який існує вже декілька років на підприємстві. На жаль, процедури, встановлені в банку, тривають вже 4 місяці. Ми очікували відповіді в середині, в перших числах, в першій половині липня. Відповідь до сих пір не отримали. На величину боргу, зауважують у підприємстві теплових мереж, суттєво повпливало і збільшення тарифів. Тарифи за електроенергію з 1 серпня у порівнянні з тими, які передбачені в нашому тарифі за гарячу воду, зросли на 31%, було гривня 40, тепер гривня 87. Незважаючи на заборгованість, гаряче водопостачання, обіцяють у Тернопільміськтеплокомуненерго, намагатимуться відновити за кілька днів. Та не обіцяють, що така ж ситуація не повторюватиметься і надалі.